Рівно 14 років тому саме тут, в Німеччині, зародилася нова епоха кіберспорту. Тоді НАТО-свінсери підняли першу егіду чемпіонів і назавжди писали своє ім'я в історії Dota 2. І от коло замикається. 14-й TI в Гамбурзі і NAVI знову на головному турнірі року. Востаннє ми бачили народжених перемагати ще на 9-му TI в Шанхаї, але тоді ми так і не змогли пройти до мейн-стадії. І з цього часу довгих 6 років ми чекали, щоб побачити жовто-чорний тех у боротьбі за егіду. Тому залітаємо у світ The International. А почнемо ми з готелю гравців. Тут і живуть всі команди-учасники цьогорічного TI. І саме тут і пройде груповий етап цього івенту. Тож погнали, подивимося, як живуть наші гравці. Не повірите, кого ми зустріли, звичайно, Ніку. Супер рандомна зустріч, просто... Да, взагалі не готувалася, і петличка вже висить. Блін, ти підготувався, ти великий молодець. Так. Я бачу практис з тундри, якраз біля вас. Всі стратки кардам просто. Але тундра в іншій групі. Ну, нам... Щоб вкрасти, нам не помішає. Покажеш нам кімнатку? Ні. Добре, дякую. Відео закінчено. Як тобі в цілому готель? Ну, не найкращий. На ЄВЦ був кращий, напевно. Краще на ЄВЦ? Ну. Окей. О, так слухай, він такий великий. Ну, ага, тут нормально. трошки робочий безлад. робоча атмосфера. Робочий безлад. Ви живете цього разу по двох. Так. Дуже близько. Ми спеціально так поставили, щоб ти представляв. Вони були ось там, да? Ти були поставили. Так. Мені б сподобалося, ми коли зайшли практис, зайшов Юра, каже, я прокинувся і майже поцілувався з Тарасом. Це і фішка є цього. Тімплей стає ще кращий просто. А як в цілому тобі вайб? От чи відчувається вже зараз вайб там TI, що ти гравець TI? Мені подобається з порівняння з ЄВЦ навіть тим самим. Тут всі тільки дотери, всі типу дота, типу менеджмент, дота там адміністратори, організатори. І ну це набагато більше вайб доти є. Йоу. Ми якраз обговорюємо TI. Чи хотіли б потрапити на іконічний TI? В Сіетлі, там, де Valve, ця вся історія, там, де Battle Pass. Де грошей більше. На 10 International можна. Ти гроші весь вайб змінюють. Да? Ну так, ти проходиш. Взагалі ні, от тільки Riddys. Riddys тільки про гроші думає, мені взагалі серйозно. Так тому що ти проходиш на інт, ти виплачуєш усі кредити. Які кредити? Та нема кредитів. Ти купляєш собі квартиру, ти вже все, можна більше не грати. А що за кредити? Ну просто по фану, мабуть, у кого є. Ти просто інші, типу, сплачуєш і все. Не свої, а просто інші. Виходиш так, у кого кредити збираєтеся, в мене є І перевиграв International, збирається, вся Україна збирається, просто Riddys оплачує всім кредити. Я петлички немає його взагалі чути тут. Так, через твою петличку от буде залітати. На жаль, Дейза не буде. На жаль, десь не буде. Ось як станом. Куди ще більше. Отже, ми зайшли подивитися кімнату і почали говорити про TI. Два ліжечка, є місце, де можна попрацювати, я бачу, там вже стравки певні. Розкажіть про це крісло. Чи буває таке, що ти приходиш в кімнату, темно, і сидить Riddys просто, і такий, типу, сідай. Голий сидить. Ні, ну таке буває, що типу, ти заходиш і такий, присядь. Ніколи не Ти тримаєш міт, але робиш будемо це. сподіватися, що ніколи такого не буде. Ванна. Мені сподобалося ще на огляді Юри, я розповідала Ніку, що там у вас цікава ванна. Ванна дуже цікава. Дуже цікава. Ну, типу, давайте глянемо. Та там просто... Це, напевно, для тих, хто типу, сидить голий у кріслі і історія продовжується далі. Я не про голий говорила, я про те, типу... Дизайн, насправді, такий. Тут дверок нема. Ось цей прилад. Ага, ох ти, цікаво. Ага. І там, в принципі, видно всі страти, коли купаєшся. І в туалеті не закриєшся, типу, тут просто отак прикрив, захотів, зайшов, просто подивився, що там Riddys. Ну, дивись, тут нічого не видно з цього боку. А з того боку видно все. Так, силуети можна побачити. А ти зранку стоїш і такий спеціально, знаєш, стоїш, чекаєш, поки Ніку прокинеться. Переносимося в практис. Та-дам! Практис НАТО-свінсери. Заходимо. Це звичайний готельний номер, але він... Що це таке? Це вбиральня. Якщо ви бачите, тут всі коробки від ПК, я так розумію.
Так, так. І навіть тут все, боже, все забито по коробками. І ось він сам наш практіс. Хлопці вже готуються до медіа. Привіт, хлопці. Оп-оп-оп. Тут вони будуть грати груповий етап. Як взагалі настрій? Кайфовий? Топовий. Заряджені перемагати. Чик-чик-чик. Прямо зараз у нас буде медієчка з мейнкастом, а потім медіа для PGL. І це все ви бачите в цьому влозі, тож ставте побільше подобайчок. Team Media TI, потім Practice Room for SSD Setup, потім Niku топове медіа з PGL просто. 17:30 і до 8 вересня просто. Просто 7 днів Ніку просто за всіх відбувається. Niku Media PGL просто це 10 топових відосів. Київ медіадень чи... Чик. А ми потім забираємо Даніку в Київ, в Києві медіадень, знімаємо побачення з Ніку. Так що, хто хоче піти на побачення з Ніку, пишіть коментарі. Але бажано дівчата. Але ми не проти, якщо що. Правда? Я не проти. Є мужчин. Хлопці, передайте привіт на інсайт. Йоу! Йоу! Юра, скажи, будь ласка, про ваш буткемп. Чи вистачило часу на підготовку взагалі? Думаю, там. Буткемп був такий прикольний. Ми почали працювати психологом. Думаю, ми ефективно проводили час. Він нас, по суті, контролював, наш психолог. І вийшло прикольно. Буквально 10 хвилин тому ми дізналися нашу групу. Так. Ми І граємо першу? проти Timebound. Перший матч проти Timebound. Як гадаєш, чого від них очікувати? Наскільки буде взагалі важко чи легко, навпаки, розпочинати шлях на TI? Ми з ними зіграли дуже багато колешок. Має бути, по ідеї, нормально. Типа не складно. Обичний суперник. І прямо зараз я бачу продикти на TI, тож давайте подивимось. Фалькони проходять тебе з рахунком 4-0. Ти прям супер віриш в цю команду. Виходячи, напевно, з останнього турніру, який був перед TI. І по турніру, і по квешкам, і по всьому. Я думаю, Фалькон зараз дуже сильні. Їх можна зупинити, але я думаю, вони групу цю можуть і спокійно 4-0 закрити. Не бачу в цьому проблеми. 4-1 на Свінцера, Team Spirit. Ну, тут, в принципі, все зрозуміло. Там у них вернувся чувак, непонятно, як вони підійшли. Я, зі всіх цих команд, я думаю, що Spirit більше всього шансів 4-1 закрити. Проходять до стадії плей-офф P-Vision, Bad Boom, Team Liquid, Aurora Gaming і Yakult. Віриш в цю команду? Ні, тут не є культ. Тут, напевно, якісь стейбаунди поставити. Тут Потрапляє. треба без айтмана, не знаю, це рандом. Може пройти, може не пройти. Героїк, теж хз. Хоча ці всі команди, вони плюс-мінус такі. От ми з ними теж багато колешили, ми їх плюс-мінус знаємо. А покажи свою команду. Fantasy Team. В принципі, все зрозуміло. Тут у нас gotthejuice, Niku і Riddys. І як в цілому тобі вайб TI, чи відчувається вже зараз? Поки медіа дні, поки ми ще не граємо, поки ми граємо груповий етап з готелю. Вайбік є грати, от ми вже зіграли, там ми приїхали, 4 каточки, от такі, замовляли їжу, пробували, прикольно. І також вам подарували зіп-худі. ПМА. Красиво. А більше нічого? Ні. Може якісь там, Вона така прикольна, якщо. Ні, вона дуже прикольно виглядає. Ніку, я знаю, що ти любиш забиватися. Якщо ви виграєте TI, то я забираю твою зіп-худі. Якщо я програю TI, то я забираю Що в Блекбані просто, не знаю. шоу-компанію просто. Просто футболку? Так. Добре. Ні, я нічого не віддаю нікому. І не стажуюсь, і не татушки не б'ю. Я просто чисто виграю інт і все, нікому нічого винен не буду. Ось такий настрій, так? Да. Прямо зараз за мою спиною ви бачите медіа-ру мейнкасту. І що ми? Ми теж будемо знімати медіа мейнкасту, чому ні? Хай все буде в нашому блозі. Let's go. Ні, шеф, я хвалюсь перед всіма, що я у Ніку 2 пачки виіграв. Ви нахускали на першому рівні. Ты уже по комфорту. Гарія записати демедж. Я радий вас вітати на Day International, до того турніру, що ви пройшли, і ми дуже раді, як українська ком'юніті, бачити вас тут. А є там, пусть як Мауріт, деколи можеш прям супер грати по 15 пабліків в день просто, і там на ФП Бетрайдері просто, і ти маєш його якось контрфікнути. Ну а Наві. Давай цей предікшн на Наві, і ми... 4-0. Все, Чекс. Фалькони 4-1.
Team Spirit не проходить груповий етап. Це звучить як сенсація. Якщо ти... Я не це слова просто постосовні, я постосов. У нас зараз на інтерв'ю пан Riddys, і ми з ним сьогодні будемо спілкуватися. Будемо обговорювати новини перед інтом. Вітанечка. Пан Riddys? Riddys постійно каже, що всі коментатори і аналітики називають його Riddys, а він Riddys. Чай виграти. Чай виграти, а там що, дівчата? А ну! Твої дівчата, дом у барсі і гелікоптер. Це продовжує оцього. Після цього йде оце. Ой! Ой! Ми в практиці відіграли кавешку, не будемо казати проти кого, начебто все. Але була перемога. Була перемога 2-0. 2-0. І я побачила, що під час катки і до катки у вас різні штучки, наприклад, там надувні кульки, ви їх використовуєте, і це вам порадив психолог. Розкажи детальніше для нас, що ще такого цікавенького вона провадила. Ну, починаючи зранку, у нас була фізична активність. Тобто, перше, це для ног. Ми грали там у футбол, бігали 5 кругів навколо дому. Потім у нас було на руки, просто кидали там м'ячі. У вас ще якісь були палички, ви один одному Так, кидали, так. різні Ну, штуки. насправді нічого особливого, але ти прокидаєшся, в тебе є. Ти якби інвестуєш цю енергію зранку на весь день. Потім у нас були ось так шарики ці, вони дуються, це як антистрес, можна сказати. Замість того, щоб сидіти у телефоні, ми робили усі його реквести. Мені сподобалось. Тоді моє останнє запитання: як ти вижив весь цей час, якщо не дивився рілзів? Чи все ж таки оця доза дофаміну, вона була отримана, але вже... Дивився. Насправді лише вночі. Прямо зараз, ми вирішимо, ми з Оленкою, з нашим оператором, в команді НАТО Свінцера. На якій позиції я буду грати? На п'ятерці і Оленка на кері. От лінія жіноча просто. А чого на п'ятерці? Просто на п'ятерці грає. Модуш хтось має? А Рідус буде на чому грати? Рідус? Рідус на четверці? Ні. Рідус тренувати школьників. Ви йдете на офлейн, а я йду на кері. Як Хорошо. справжній гравець. Добре. Тоді що Юра буде робити? Ставить Рідусу? Сапить Рідус. Я кар'єру футболіста. Віпу мені саппортить, а команда від. Все, клас. А як назвемо команду? Never win. Never win? Тому що Рідус не на корі буде грати, і це ніколи не виграти буде. А я думала, ти просто в мене не віриш. Ні. Не віриш? Ні, Рідус не вірю на корі. А, образливо зараз? Мені байдуже. Він не лише саппорт. Їх тисячі. Як настрій у менеджера команди, яка грає на тяй? Яке може бути? Хлопці золоті. Золоті? Зараз буду красоткою. Тобі знову нафарбують красиві губи. Такі, як Ніку подобається. Ніку, є якісь побажання? Стрілочки там? Розтушовочка? Нові. Вії? Чорну помаду, Манікюр. Манікюр? Мені теж. Ви теж манікюр? А педикюр? Ні. Не хочеш? Рідус не подобається. Рідис не подобається? Що скажеш про тімейті, про настрій? Позитивний. Позитивний? Фарбуємо нігті, залітаємо на медіа? Клас. Diets, this is not your first international, of course, unlike the rest of the guys. And even though they say they're calm and everything's fine, as a captain, how would you describe the team's vibe? Have you noticed any nerves from them? I mean, I felt some nervous about when we were preparing in boot camp, especially last week was a bit, we were changing some drafts, testing some ideas, and but we prepared well. And now when we came here, we felt kind of chill and excited, I left a lot of things in our practice rooms, our hotel, and everything,
It's pretty nice. What do you think about the new tournament format compared to TI 2024, for example, which you played in? I get it's kind of good to find the like best team. It was a bit messy about 2 group stage and whatever. Yeah. But now I guess it's good. Yeah. What about your personal expectation for your third TI? For my personal expectation, I really want to play at the main stage. So we need to go like with at least top 4 or something like that. Yeah. So let's see. We will try our best, and and I really want to play at main stage with fans and with crowd. Yeah. So Wait and see. yeah, we'll see. Тарас, ти таке пропустив? Чому? Ти вже не Керрі Наві. Окей. Ось Керрі. Новий Керрі. Дай якісь поради, як Керрі. З чого починати, що робити, тому подібне, як початково Керрі. Не грати в доту. Ну що, на цьому закінчився наш медіадень. Завтра хлопців день кави, шок. Вони будуть готуватися. І вже після цього граємо в груповий етап. Починаємо з тайтбаут. Як ви бачите, атмосфера дуже прикольна. Хлопці впевнені, настрій класний, тож у мене гарні перечуття. А з вами побачимося вже в наступному влозі. Тож пишіть коментарі, ставте подобайки і підписуйтесь на канал.